Знаєте, сьогодні точно не святковий день. І сьогодні всі згадують, як і хто зустрів 24 лютого. Для країни це був шок. Чи була країна готова до цього чи ні? Збройні сили були готові. Бо ми їх готували до цього з 2014 року. Країна була не готова. І довелося з коліс переходити на військові рейки. Але український народ, українські збройні сили і Україна здивувала світ. Здивувала своєю єдністю. Я можу сказати, що в мене дуже широкі міжнародні контакти. І якщо Путін нам давав 3 дні, то наші партнери давали Україні 7 днів. Що через 7 днів Путін візьме Київ. І тоді, коли всім довелося взяти в руки зброю з перших годин і вступити, в тому числі, в боєзіткнення, з російськими силами, танками, які були і в Святошино, і в Оболоні на в'їзді в Київ. Україна здивувала світ за цей рік, але треба завжди пам'ятати ту ціну, яку ми заплатили. 8 мільйонів українців виїхали з України. 2,5 мільйона українських дітей пішли в школи за межами України. 7 мільйонів додатково вимушені були покинути власні домівки і передислокуватися на центральну і західну Україну. 1/3 економіки втрачено. Не кажу про бюджет, не кажу про все, але головні втрати – це десятки і десятки тисяч людей від Бучі до Маріуполя, які були закатовані російськими нелюдьми. Ми це точно ніколи не пробачимо. Ми знаємо, що це таке. І сьогодні, коли дуже важко на фронті, тут, зараз, на Донбасі, дуже важко. Хлопці приїхали з позиції, кажуть, що до росіян на певних позиціях 50-100 метрів. Це вже не арта, ні міномета, нічого. Ми потребуємо боєприпасів, ми потребуємо нової артилерії, ми потребуємо танків, ми потребуємо бойових броньованих машин, як шилд, що стоїть зараз. Але у нас є головне. Український воїн, Збройні Сили. Головний фактор перемоги. І сьогодні від кожного з нас залежить, щоб ми зробили максимум для того, щоб наблизити перемогу. Для того, щоб підтримати воїна. А воїна підтримати не тільки вантажівками, не тільки колесами, не тільки старлінками, не тільки броньовиками, а й банями, і смаколиками, які мають їм підняти трохи настрій. Нехай буде так, що київський торт – це смак цивільного життя і смак миру. Я думаю, що це правильні речі, які ми робимо. Але багато з всіх, крім мене, такої кількості тортів одночасно на одній вантажівці ще не бачили. От сьогодні це був сюрприз. Хлопці біля вас стоять, Петро Олексійович, ми вже з ними теж говорили, але ви теж скажіть, який посил вони вам особисто дали, з якими емоціями цей день зустрічають воїни і ви поруч з ними? Це не просте питання, бо це не свято і не радість, але ми зберегли Україну. Це дуже важливо, що це відбулося. Ми набули нашою єдністю віру, що з Україною і буде все гаразд. Ми не розгубили свою віру в перемогу, незважаючи на шалені випробування. І ще раз наголошую, кожен з нас, кожен день має точно приймати рішення, що ми можемо зробити для того, щоб наблизити перемогу. Я хочу наголосити, що за цей рік ми з Мариною від нашої родини передали більше, ну, вже от 2 мільярда гривень абсолютно необхідної допомоги. Від бронежилетів і шоломів на початку до броньовиків, оперативно-тактичних безпілотників і те, що як повітря потрібно Збройним силам. Кожен робить, що може. Чому? От скажіть мені, чому зараз ми вимушені вдавати просто все, що маємо? Тому що без України, вільної України, для нас нема життя і нема сенсу. І тому треба зараз перемогти, далі потім будемо думати, як жити далі. Дякую. Спасибо.